Цікаво. Значить, постійна комісія з питань бюджету та управління майном на своєму засіданні при розгляді програм, які були винесені облдержадміністрацією, що стосується безпосередньо регіональної політики в сфері інвестицій, діяльності та розвитку малого і середнього підприємництва, ініціювало проведення круглого столу з питань саме інвестицій. Тому на сьогоднішній день ми розглянемо ті питання, які зазначені в порядку денному, і якщо можна, побудуємо свою роботу таким чином. Ми розглянемо питання, ті, які зазначені, ви собі запишете, запитання, ті, які би ви хотіли задати.